Полум'яні спічі на федеральних телеканалах, у яких закликають провести відкриту мобілізацію. Бо із наявним людським ресурсом окупувати Харків місія нездійснена. Какие-то западные аналитики, которых я почитал сегодня с утра, говорят о том, что у России нет в наличии достаточных сил, прежде всего живой силы, для того, чтобы Харьков взять. Ну, этого я не понимаю, что значит нет живой силы. Давно пора объявлять мобілізацію, з моєї точки зрения, уже просто всі сроки пройшли. А основна мета знищення українського міста площею у 350 квадратних кілометрів – це виведення з гри операційного центру, який постійно загрожує Білгородській Народній Республіці. Очевидно, що Харків в силу своєго географічного положення і своїх розмірів є операційним центром для наступлення і для ударів по Білгороду. И что прекратить удары по Белгороду можно только, выведя Харьков из игры. Ну, зважаючи на те, що лише протягом цього року на Белгородщині було зафіксовано до 40 випадків аварійного сходження боєприпасів, серед яких падіння ракети Х-59, то операційний центр, який загрожує прикордонній Російській області, знаходиться в самій Белгородській області. А тих, хто протестуватиме проти мобілізації чи через прильоти рідних фабів по власних містах, можна просто задавити танками. Недарма вони опинилися на балансі Росгвардії. Колишній охоронець Путіна Віктор Золотов, власне, пояснив, для чого військовому формуванню, яке напряму підпорядковується президенту РФ, важка броньована техніка. І саме головне, того, що я все время говорю і говорив, це, звісно, бойова готовність. Бойова готовність. І в цій зв'язі ми якраз і говорили, піднімали вопрос по необхідності того, щоб у нас було тяжеле вооружение, танки, артилерія, міномети. Це важна составляюча, це броньований кулак для того, чтобы давать ответ врагу, как внутренним, так и внешним. А внутренние мятежи мы уже видели. Произошел, жизнь практически был. Слава Богу, что так и завершился. Но в жизни все было, поэтому нужно быть готовым абсолютно ко всему. Дивно, що ці самі 36 танків, які отримали на баланс Росгвардія, не опинилися під будівлею парламенту Грузії. І ні, не для розгону мітингувальників, які протестують проти закону про інагентів, а для захисту російських пропагандистів, які миттю з'явилися із прямими включеннями з місця подій. Прибігла і підставка з мікрофоном із телеканалу «Звізда», який курує, нагадаю, російські Міноборони. І кореспондентка почала ображатися на грузинів. Продовжують скандувати лозунги, продовжують кричати, навіть дуже погано відносяться до російським журналістам. Продовжуються провокації. От ви можете подивитися, як к нам відносяться. От цікаво, чому це адекватні грузини негативно налаштовані до російських журналістів. Це ж найбільш незаангажовані і найоб'єктивніші представники світової медіаспільноти. І ніколи не перекручували факти. Повертаючись до питання Росгвардії. Ну, не витрачатимеш золото, власний дорогоцінний ресурс на внутрішні конфлікти у чужих країнах. Хоча б росіяни на цьому постійно спеціалізувалися. Але для початку варто розібратися із ворогами внутрішніми – опозицією. Якщо не в РФ, то в екзилі. І на цю непросту місію зголосився захисник скреп і головний гейборець Віталій Мілонов. Можна вон у колег із КПРФ спросити, у них коли-то були славні времена. Один лідоруб, то сказати, Троцький. И я призываю не стесняться в методах и разнообразить даже ножики, там всякие топорики. Вот, коммунисты выглядят более гуманными. Да, кувалды, я бы с удовольствием... Слушайте, я не стесняюсь, я сам лично это... готов Макаревичу дать этим ледорубам по голове. І я буду щастлив, якщо Родина мені поручить. В принципі, не здивуюся, якщо на Росії скасують прийнятий у 2017-му закон про інакомислія та ЗМІ, які спонсоруються за кордону. І впровадять методи, яких не варто соромитися. Лідорубом по голові, і я буду щастлив, якщо Родина мені поручить. Але й найпростіше завдання із силового закручування гайок, схоже, швидко нікому буде виконувати. Перепризначений головний МВДшник Росії Колокольцев скаржиться. Протягом півроку різко зріс дефіцит режимних псів у півтора рази. А основна причина – низькі заробітні плати. Ми не можемо напечатати гроші і увеличити заробітну плату як основний мотив для привлечення на службу в органах внутрішніх справ. А ситуація, вона просто
не просто изменилась, она усугубилась. Могу сказать, что на сегодняшний день у нас некомплект личного состава 152 тысячі. От якось дивно. Навторубліва, аби відправляти мобілізаційне м'ясо на штурми Харківської області, а згодом виплачувати компенсації родичам за 200-х, достатньо. Некоторі не возвращаються своїми. А для підняття зарплат для поліції – ні. Не виключено, що ці самі дефіцитні 152 тисячі обрали за місце служби так звану зону СВО, а не ріднесеньку для касоворотки Російську Федерацію.